Начальник управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації Віра Категородська і гостей програми «Чинці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Віро Микитівно, вже завтра відбудеться на Буковині фестиваль «На гостини до Івана». Якою буде програма цьогорічного заходу? Програма починається вже буквально сьогодні, тому що у дворику міської ради демонструватимуться фільми Івана Миколайчука, зокрема, така пізня, така тепла осінь. І у Чернівцях від учора вже перебуває величезна делегація кінометців, друзів Івана Миколайчука, колег, ті, хто з ними знімався у фільмі, хто разом працювали над сценаріями. Тобто вони будуть сьогодні ввечері вже в дворику міської ради на презентації цих фільмів, які мають таку пряму причетність до Чернівців і до Івана. А завтра о 10-й годині біля першого місця роботи Івана Миколайчука Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської почнуться урочистості. Власне, стартує фестиваль «На гостини до Івана». Хочу зауважити, що Іван Миколайчук працював 3 роки в нашому Чернівецькому музично-драматичному театрі. Там він познайомився з своєю дружиною Марією. І пані Марія в цьому році теж святкувала 75-річний ювілей. Коли ми її вітали, то вона зізналася, що вони з Іваном так танцювали, буковинські танці, що люди приходили до театру подивитися тільки на цей танець. Отже, таке місце символічне в цьому році. Театр Ольги Кобилянської чекає завтра всіх громадськість, засоби масової інформації, колективи. Будь ласка, приходьте разом шановувати Івана Миколайчука. А далі? А далі ми прямуємо до Чорториї. І у цьому році заповіт Івана має втілитися в життя. Він хотів, казав колись друзям своїм, що якби я зібрав хоч трішки грошей, то я би накрив столи від Чернівців до Чорториї. То у знакових селах по дорозі до Чортореї на Кіцманщині нас зустрічатимуть творчі колективи, оркестри, гостина, вироби народних умільців, тобто траєкторія цього фестивалю буде помітною. Прошу бачити на власні очі. Так цікаво, да. А далі, власне, на садибі о 12:30 розпочнуться урочистості. Ми очікуємо міністра культури Євгена Нищука, очікуємо народних депутатів від Буковини. Приїжджає велика делегація буковинського земляцтва. І, власне, 65 кінометців також завтра будуть перебувати з нами у Чорториї, на садибі Івана Миколайчука. Можна буде поспілкуватися, взяти інтерв'ю, сфотографуватися, доторкнутися до живих легенд. Ну, дуже значна подія, я думаю, буковинці чекають на неї. Тут єдине, що одночасно в цьому році також і проходитиме ще один фестиваль – Миколайчук-фест. Чи організатори якось виходили на вас, чи спілкувалися з вами? Ну, трошки дивно, погодьтеся, напевно, що одночасно, в той же самий день, і присвячений такій події, так? Але чому два різних фестивалі? Власне, організатори – це Народна філармонія, громадська організація, яка заснована у Києві. Ну, очевидно, вони хотіли надати цьому святу більшої значущості, і нас просто повідомили, що відбудеться такий захід у Вижниці. Як на мене, то я би їм порекомендувала проводити такий захід, можливо, і в цей же день, 15 червня, але в іншому кінці України. Тобто так, щоб обійняв Миколайчук і схід, і захід, і північ, і південь. Тому що, ну, переносити його з Чорториї немає сенсу, це його батьківська земля, і треба об'єднувати зусилля довкола Чорториї, власне, і довкола Кіцманського району, який виростив такого генія для всіх. Ну, а так, хай Івана Миколайчука святкує весь народ. Ну, так. Я знаю, що організатори розповідали, що будуть їхати із стрічками на схід України, так, згодом вже до Донбасу. Але це було б, погодьтеся, дуже гарно, якби один великий фестиваль організувати. І люди не будуть плутатися. Власне, на це ми і сподіваємося. Я думаю, що знайдемо так порозуміння з організаторами ще одного фестивалю. Тому що багато знакових особистостей пересікається запрошення і до Чортори, і до Вижниці. Тобто це як у нас в українців завжди, два храми на одному мості. Але все-таки ми запросили Вижницьку делегацію на 15 червня до нас, то вони цілий день, як пообіцяли, працюватимуть на нашому фестивалі. Як з коштами? Хто долучається? На організації фестивалю найбільше долучився місцевий бюджет.
сесія обласної ради виділила 270 тисяч гривень. Це найнеобхідніші речі, ті, які передбачені, власне, на 15 число, на прийом гостей, на облаштування території, на виготовлення реклами, на транспортні витрати. Тобто цього нам, так, по великому рахунку вистачає. Але свого часу, 2 роки тому, ми звернулися до Кабінету міністрів України з проханням виділити окремою стрічкою у бюджеті державному трішки більше грошей, власне, на кінотеатр Івана Миколайчука і на музейний центр на території Чорториї. Ми сформулювали такі пропозиції, наші народні депутати донесли їх до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів у січні минулого цього року відреагував на них і видав постанову, де всі наші пропозиції враховані. Єдине, що стосується фінансів, то фінансові зобов'язання перекладено на Чернівецьку обласну державну адміністрацію. А звідки у Чернівецької обласної державної адміністрації можуть бути кошти? Таких грошей точно немає. Я розумію, що громада змушена долучатися кожною своєю копійкою до таких великих проєктів, але все-таки треба, щоб столиця відреагувала належним чином, тому що Іван Миколайчук належить всій Україні, всьому світові. І на нього нарешті вже треба тратитися, в тому числі фінансово. Як справи просуваються з кінотеатром імені Івана Миколайчука? Пам'ятаємо, коли так. Були збори, там, а також висвітлювали це в прямому ефірі. Так. Свого часу... Плани і ідеї прекрасні просто. Мистецький центр, який презентували, як би він мав виглядати. Так, ви пам'ятаєте моя цю презентацію? Так. В принципі, ми зі свого боку не відступали від тих ідей, які висловила молодь, і хоче бачити це таким полікультурним центром, тому що один кінотеатр в чистому вигляді сьогодні не виживе, і це вже не сьогоднішній день, не формат, а, скажімо, така споруда, яка би розміщала в собі і кіномистецький центр, і музей, частину меморіального музею Івана Миколайчука, і конференц-залу, і навіть дитячу площадку творчості, тобто, щоб батьки могли прийти, насолоджуватися своїм мистецтвом, діти мали можливість створити там поруч недалечко, так як це існує у світі, як існує вже в Києві, в багатьох інших містах України. В принципі, до нас дослухалися, і архітектор створив такий проєкт, він схвалений на сесії міської ради і схвалений громадськістю. Але сутужно з грішми, трішечки є, напевно, непорозуміння між депутатами Чернівецької міської ради. Одні хочуть передати його у комунальну власність, тобто залишити у комунальній власності міської ради, інші хочуть під приватну структуру, ще треті кажуть, що взагалі немає сенсу будувати там кінотеатр. Тому я би хотіла просити від свого імені, від імені громадськості, від митців, щоб на цьому імені депутати знайшли порозуміння і все-таки винайшли кошти із місцевого бюджету, їх поступово можна залучати до спорудження кінотеатру. Так само виготовити і передати проєкт на Мінрегіонрозвитку, я думаю, що десь в 17-му році, у 18-му можна отримати державні транші на спорудження цього закладу. Ну, ви бачили, тому що, спасибі журналістам, вони найпильніше стежать за кінотеатром і цим спонукають все-таки якісь роботи. То там спочатку відбулися такі очисні роботи, повиносили сміття, а тепер йдуть ремонтні роботи. Настільки вистачає грошей, про це розповідає департамент житлового господарства та земельних відносин міської ради, що поки що сума незначна, але я думаю, що добре те, що вже розпочалися роботи. Вже ми разом з вами, шановні колеги, спокою їм не дамо. Не дамо ні, в якому разі. Розпочалися, мусить завершувати всіма зусиллями, і нашими, і столичними. І було б добре, щоб депутати Верховної Ради, в нас, слава Богу, їх майже 20 від Буковини, також долучилися до цього
об'єкту, оскільки так подивитися на сусідів, у нас є славний земляк і наш, і румунський Міхай Мінеску, то там для одного капелюха Міхая Мінеску створена окрема кімната для одного капелюха, для одного рукопису, для однієї тростини. Тобто от європейський формат. А ми маємо таку величину, якою може насолоджуватися весь світ і кожного дня і ще не спромоглися воздати йому належне. То можливо те, що він посіяв, час уже буде пожинати ось-ось незабаром. Як загалом, Віро Микитівно, фінансується культура? Ну, якщо це слово фінансується, можна вжити в буквальному розумінні, то той принцип, який був залишковий, він так і залишився залишковим. І про фінансування, власне, не дуже йдеться, оскільки, скажімо, на цей рік для фінансування усіх великих заходів, які ми запланували для себе і для області, виділено всього-навсього 600 тисяч. Ну, це дві хороші книжки, якщо так видати, презентабельні. А так ми ділимо по 2-3 тисячі на кожен захід, на наші фестивалі всеукраїнські і місцевого значення, на фестивалі театральний, на фестиваль філармонійний, на фестивалі етнографічні. Тобто це дуже малі гроші. І, напевно, з часом все перейде в інший формат, коли громадськість візьметься за те, щоб створювати культурні проекти і шукати під них якісь інвестиції. А культура наша просто існуватиме і діятиме для того, аби вибирати національний формат. Тобто, щоб ми не зійшли на якісь такі пропозиції, які не дуже пасують чернівцям, які є часом навіть ворожими, часом неформатними, часом далекими. А були такі? Ну, звичайно. Звичайно, тому що Кремль не дрімає, він проштовхує особливо літературу свою, яку видає на демпінгових умовах. Вона, правда, українською мовою в тому числі надрукована, але якщо там погортати, скажімо, 100 визначних імен світових, і серед них немає Тараса Григоровича Шевченка, і немає Лесі Українки, і немає Франка, то можете собі уявити, дитина купить, чи батько, чи мама, чи хтось для подарунку таку книжку. А розгорнеш, там нема наших. Тобто, бачите, на нас спекулюють таким чином. Ну, це є, напевно, такий явно ворожий проєкт, що стосується нас. Угу. Ну, вже в кінці червня буде півроку, можливо, вже ви підбивали певні підсумки. Управління культури, можливо, вже підбивало підсумки. Найдаліші заходи, які вдалося провести на теренах Буковини. Це, перш за все, фестиваль «Від Різдва до Йордана» і «Христос Воскрес, Воскресне Україна», де задіяні найбільші, наймасовіші, найзнаменитіші наші етнографічні колективи, народні, самодіяльні колективи, які зустрічаються на свята у музеї «Простонеба» в Чернівцях, і там демонструють наші традиції, наше мистецтво. До таких речей наші митці і учбово-методичний центр, і управління, і відділи культури всіх районів, і самі митці готуються впродовж цілого року. Ми там завершуємо свято, прощаємося і кажемо, знай рік зустрітися знову на цьому місці в цей же час. Дуже багато зусиль насправді приділено ювілею Івана Миколайчука, тому що все кожного разу треба починати спочатку. В першу чергу в інформаційному плані. Тобто суспільство якось інертне у плані пошанування, у плані прийти і спожити, бодай, те, що доступне для них. Я бачу навіть, що і сьогодні наші засоби масової інформації, навіть перший національний канал, транслюють фільми про Івана Миколайчука в 3-й годині ночі. Ну, це неправильно, це не так би мало бути. Таке враження, наче просто хочуть сітку чомусь забити. Так, ну ми чогось самі, це для звіту, що от фільм Івана Миколайчука транслювали, а коли і для якої аудиторії, це вже зовсім інша річ. Ми готуємося, торік дуже вдало пройшов у нас фестиваль «Осінь весільна», зібрано традиції
різних регіонів України давнього весілля. І такі хороші відгуки, що в цьому році ми також вирішили не раз на два роки, а в цьому році також готуємо цей фестиваль. Ну, а так, кожного дня, скажімо, тільки навчально-методичний центр митців Буковини за півроку підготував 60 різноманітних виставок, презентацій, круглих столів, майстер-класів, особливо, що стосується нашого мистецтва, вишивки, ткацтва, писанки, лозоплетіння, тобто життя мистецьке бурхливе. Єдине, що, можливо, трішечки більше його треба винести на відкритий простір, тобто на вулиці, щоб до нього було більше доступу. За півроку Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської продемонстрував уже близько 300 вистав, в тому числі і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Тернополі. Дуже активно працює на виїздах наша обласна філармонія. Ми отримуємо майже кожного тижня гарні відгуки, особливо з Житомира, з Чернігова, з Черкас, де на уразу зустрічають наш буковинський ансамбль імені Андрія Кушніренка, і не тільки. Тобто наша культура буковинська інтегрується у всеукраїнську культуру, в тому числі і за кордоном, тому що симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії часто працює в Італії, Іспанії, Греції і привозять звідти дуже гарні нагороди, дуже гарні відгуки. Єдине, що я переживаю, щоб їх не перехопили до себе. Ну, це є в цьому проблема, звичайно. No. Не тільки в сфері культури, так, коли людина спеціаліст. Yeah, але вони великі патріоти, тому сподіваємося, що все-таки їхнє реноме скращує нашу культуру, і вони залишаться тут надовго. Мені ще цікавить саме про музеї почути від вас. Є вони зараз популярними чи ні, чи щось робиться в цьому напрямку? Ви знаєте, музеї намагаються працювати по-новому, тому що дуже низька була вхідна плата. І десь так на наших нарадах з оптимізації нам натякали, що, можливо, від якогось сегменту музейного можна відмовитися. Особливо громадські музеї чи якісь там відділи музейні, історичні чи географічні. Я би в числі перших, найкращих і найвідвідуваніших музеїв назвала музей імені Юрія Федьковича, тому що він споруджений, обладнаний, продемонстрований і забезпечений інформаційно на європейському рівні. Тому там можна запросити будь-кого, будь-яку делегацію від найвищого рівня до просто перехожої людини, яка хоче побачити Чернівці, відчути епоху, в якій жив і творив Юрій Федькович. Там все можна знайти, абсолютно. Дуже доволі відвідуваним залишається музей Володимира Івасюка. Там постійно відбуваються презентації творчі дотичних людей до Володимира Івасюка. І зовсім нових імен активно працює музей. Після реставрації, після ремонту багато відвідувачів у музеї Ольги Кобилянської, в тому числі дуже часто приїжджають кияни, часто приїжджають житомиряни, особливо коли день народження або день пам'яті Ольги Кобилянської, приїжджають цілі автобуси. Але оскільки ми сьогодні ведемо мову про Івана Миколайчука в першу чергу, то хочу зауважити, що останнім часом, десь три останні роки, майже кожного дня великі автобуси прямують до Чорториї. Багато людей, туристів приїжджає з Німеччини, з Англії, з Швейцарії. Тобто люди хочуть доторкнутися, подихати тим повітрям, подивитися на лебедів, притулитися до того будиночку такого ексклюзивного, де жив і творив Іван Миколайчук. Тому нам конче там потрібна мистецька стодола, ми вже вирішили, як вона називатиметься, для того, аби там були і меморіальні речі виставлені Івана Миколайчука, і аби можна було демонструвати його фільми за участю Івана Миколайчука, і документальні фільми про Івана Миколайчука, тому що та хатина маленька поміщає 5-6 людей, а решта, велике число людей, 30-40, стоять під відкритим небом, і для них це не дуже зручно.
Тому є така потреба. Всіх, хто ще не був, запросила би на третій поверх Чернівецького художнього музею. Там демонструються унікальні етнографічні речі, які є тільки на Буковині, і в іншому місці їх більше ніде не існує. Тому, які, до прикладу, можемо вже зараз зацікавити? Це вишиванки, це ткацтво, це українські, буковинські головні убори. Тобто абсолютний ексклюзив. Жодного другого примірника такого ніде не існує, то вже можна йти і дивитися, демонструвати для наших глядачів. Єдине, що, напевно, треба трішечки активніше працювати нашим музейникам у інформаційному плані, вести живу дискусію з відвідувачами. У нас, звичайно, ще немає музейних магазинів, як це є у всьому світі, що саме в музеї можна придбати сувенір, в тому числі буковинський сувенір, чи випити кави, чи погортати інтернет, чи щось. От в цьому плані у нас ще відкритий простір для роботи. Звичайно, туристи би хотіли з собою щось привезти? Дуже хотіли би. Вони так роззираються, і саме з музею, тому що воно так надихається тією атмосферою музейною. Mm-hmm. І коли навіть нову річ звідти привозиш, ти кажеш, це от з музею Чернівецького, Буковинського, от така річ. Про це мова йде сьогодні. Ведуться переговори з торгово-промисловою палатою, щоб зробити замовлення для наших митців. Тому що митців у нас багато, їх треба і залучити, і спрямувати до такої речі, щоб вони і гроші могли заробити за свої сувеніри. І щоб було чим презентувати Буковину, власне, в такому ексклюзиві, скажімо, писанка, чи лялька-мотанка, чи якась дитяча іграшка така, якою гралися тут, чи для жінки якийсь капелюшок, який був би єдиний у світі такий зроблений і привезений з Буковини. Тобто, чому і ні, так? Так. Віро Микитівно, чи ніколи ви не задумались над тим, а якого ж музею нас на Буковині не вистачає? Ну, насправді, у нас не вистачає великого експозиційного етнографічного музею. У нас є уривочок такої експозиції в краєзнавчому музеї, частинка такої експозиції, як вже йшлося, в художньому музеї, ще інша частинка у музеї Федьковича, тому що там епоха буковинська відповідна. А щоб, скажімо, глядач прийшов і на 5 годин завис у музеї, роззираючи всі ці красоти і пишноти, скажімо, які можна зібрати із приватних колекцій, я думаю, що багато колекціонерів з задоволенням, якщо не на постійно, то на певний період могли би запропонувати свої виставки. Скажімо, на 5 музеїв вистачить експонатів у художника Івана Снігура, він не має їх куди подіти. Я бачу такий музей розміщений або в музеї під відкритим небом, експозиційну залу, або в сьогоднішньому будинку художника, або у будинку так званому офіцерів в центрі міста. Тобто місце є. Угу. Треба тільки визначитися з коштами і знайти якогось такого хорошого штовхача, продюсера, людина, яка би дуже-дуже воліла це зробити і насправді розпочала, бодай би, цю роботу. Ми би допомогли. Угу. Чи є, можливо, музей, який вас дуже сильно вразив? Десь не на Буковині, може десь в інших регіонах? Так, це музей Голодомору у Києві. Це перше, що справило на мене, на мою родину. Ми спеціально поїхали до того музею, щоб особисто побачити, відчути ту епоху, ті речі, якими користувалися наші діди, прадіди, бо там зібрані і млини, і сита, і речі, в які одягалися тоді люди, і граблі, і вила, і книжки по кожній області з прізвищами людей, які загинули від Голодомору. Ми потрапили туди в часи Януковича. Тобто, здавалося, не формат, ніхто туди не мав би вести спеціально групи для екскурсій. Але там була тьма народу, там було стільки іноземців, що треба було довгий час чекати в черзі, щоб потрапити до цього музею. Насправді, це для мене таке потрясіння, і мені дуже шкода, що в Чернівцях на сьогоднішній день ще немає пам'ятника жертвам Голодомору.
це про нашу перспективу нашої роботи. Чи не єдине місто, якому немає такого пам'ятника, а в цьому році відбудеться 70 років жалібної дати початку Голодомору на Буковині. Тому нашими зусиллями спільними звертаюся до громади, до колег-журналістів, давайте все-таки об'єднаємо зусилля, ми мусимо це зробити, тому що крім нас хто тоді? Маємо ще з вами 2 хвилини. Зараз маєте нагоду всіх буковинців запросити на фестиваль на гостини до Івана. Шановні колеги, дорогі друзі, ми тривалий час готувалися до цього ювілею, але без вас він не відбудеться. Тому щиро запрошуємо вас усіх завтра на 10-ту годину до Чернівецького музично-драматичного театру, де розпочнуться урочистості, а далі, будь ласка, прямуйте з нами у Чорторию, на родинну садибу Івана Миколайчука. Там уже чекає на вас родина, дружина Марія. Там чекають глинницькі музики, які всіх зустрічатимуть біля таких імпровізованих воріт. Дуже багато гарних заходів, а головне, я хочу, щоб ви подихали цим повітрям і очі в очі зустрілися з самим Іваном на відкритому кіноекрані, який працюватиме завтра впродовж цілого дня в Чорторії. Дякую вам за розмову. Нагадаю, начальник управління культури Чернівецької обласної державної адміністрації Віра Китайгородська була гостею програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.